Щонайменше 9 загиблих, понад 1000 поранених. На Тайвані оговтуються після нищівного землетрусу найбільшого за чверть століття. Сейсмологи попереджають, повторні поштовхи триватимуть щонайменше кілька днів. Тайвань затрусило. Останнього разу, схоже, відбулося 25 років тому. Тоді землетрус силою 7,7 забрав життя понад 2000 людей, залишивши по собі численні руйнування. Цей землетрус був надто сильний. Навіть якщо порівнювати з попереднім 99-го року, той все ж таки тривав недовго, а сьогодні дуже довго трясло. Чесно кажучи, навіть в моєму віці стало тривожно. Я подумала, який жахливий день. Добре, що це був лише один день. Той дім дуже старий, йому, мабуть, 50 чи 60 років. А будинки на тому боці їм по 20 років. Це було так, наче обвалилася гора, просто все рухнуло. Цього разу острів трусунуло на 7,4 бали. Епіцентр був за 20 кілометрів від міста Хуалянь на сході країни. Але ті поштовхи відчули не лише на півночі у столиці Тайбей, а й у сусідніх Китаї та Японії. Там навіть оголосили попередження про ймовірність цунамі. Пізніше його скасували. Через землетрус місцями зійшов ґрунт. У гірських районах заблоковано або повністю зруйновано автошляхи. В окрузі Хуалянь обвалилися десятки будівель. Серед загиблих – жінка. Вона повернулася додому, щоб урятувати кота. Доля тварини невідома. Під завалами досі близько сотні осіб, кажуть рятувальники. Декого вже вдалося витягти. Але роботи ще тривають. До початку евакуації на фабриці було 57 людей. Під завалами опинилися троє. Останнього рятувальники витягли близько полудня. На цей момент лише один робітник підприємства травмувався. Решта – цілі і неушкоджені. За лічені години відновили роботу столичне метро. Через стихію на всьому острові були перебої з інтернетом. Деякі компанії евакуювали своїх співробітників у більш безпечні райони. Серед них гігант TSMC – найбільший у світі виробник чипів для компаній Apple та NVIDIA. Пізніше компанія заявила, що важливе обладнання, зокрема все, що пов'язане з літографією, у глибокому ультрафіолеті пошкоджене не було. TSMC повідомила, що очікує відновити протягом ночі виробництво на всіх своїх підприємствах, де раніше його призупинили. Водночас на роботу атомної електростанції стихія не вплинула. На місцевий аеропорт так само. Утім, влада закликає жителів бути обережними. Щонайменше до кінця тижня очікують серію повторних поштовхів у 6 балів. Владислав Політ, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.